Звуковий аналіз слів. Давайте розглянемо зображення. На одному зображений лис, а на іншому фрагмент лісу. Ці два слова лис, ліс схожі між собою, але відрізняються одним лише звуком. Давайте зараз порахуємо кількість звуків у кожному із цих слів. У слові лис перший звук л, другий звук и, третій с. Отже, слово лис має 3 букви і 3 звуки. Давайте поселимо звуки до будиночків. У кожному будиночку буде стільки кімнат, скільки звуків у слові. Перший звук – приголосний «л», позначаємо рисочкою. Звук «и» – голосний, позначаємо кружечком. Звук «с» позначаємо рисочкою, бо це приголосний. А тепер порахуємо кількість звуків і букв у слові «ліс». Перший звук «л» – пом'якшений, приголосний. Наступний звук «і» – голосний. І третій звук «с» – приголосний. Отже, слово має 3 букви і 3 звуки. Давайте знову розселимо в будиночки наші звуки. Перший звук у слові «ліс» – «л». Приголосний, пом'якшений, позначаємо двома рисочками. Наступний звук «і» – голосний, позначаємо кружечком. І останній звук «с» – приголосний, позначаємо рисочкою. Отже, слова «лис» і «ліс» схожі між собою. Вони мають 3 букви, 3 звуки, але голосний звук у них інший. В одному слові це «и» – «лис», а в іншому «і» – «ліс». І кожне слово має своє значення. Дякую за увагу!